До аеродрому Енгельс-2 у Саратовській області прилетіло 2 безпілотники. Тамтешня місцева влада заявила, що обидва дрони були, вгадайте що, звісно ж, збиті. Тільки от мене питання, чи вони були збиті, чи силами ППО, чи їхньою авіацією, яка там стояла. Це треба буде ще дізнатися. Так от, їхні уламки впали на територію аеродрому, кажуть місцева влада. Чим саме збивали ПВО чи літаками, от власне, не уточняється. Зазначу, на цьому аеродромі, який знаходиться за 600 кілометрів від найближчої точки, що перебуває під контролем України, розташовуються стратегічні бомбардувальники Ту-160. Власне, ті самі бомбардувальники, які Росія використовує для ракетних ударів по Україні. От вам нагадаю, до речі, що ще в 22-му році, 5 грудня, авіабази Енгельс і Дягілєво були атаковані, як стверджує тоді російське Міністерство оборони, реактивними безпілотними літальними апаратами радянського виробництва, модифікованими Україною для перевезення вибухівки. Ці атаки призвели до пошкодження щонайменше стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 і бомбардувальника Ту-95 МС, «Ведмідь», який називається. Тоді ж Міністерство оборони Великобританії 29 грудня припустило, що однією з причин, чому українські безпілотники змогли зайти так глибоко в російський повітряний простір, є те, що Москва перемістила значну частину своїх засобів протиповітряної оборони в Україну. І ще я вам скажу, з грудня 22 року не те, що нічого не змінилося з боку Росії, яка не захищає абсолютно свою критичну інфраструктуру, а більше того, атаки безпілотниками почастішали, вони стали досконалішими, різного роду безпілотники використовуються по ударах критичної інфраструктури Росії. Також хочу вам сказати, що намагалися таким дивним способом захистити свою авіацію, нагадаю вам, росіяни. Вони, от власне, проставляли свою авіацію шинами. Вони гадали, що ці шини, які на крилі і на безпосередньо тілі літака, допоможуть захистити від дронів. Ну ось ви бачимо ці от ушкодження. Тому продовжує Росія не мати змоги захищати свої аеродроми. Чому? Ми про це вже говорили, тому що всі засоби, потужні засоби в великій кількості, вони знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення в Україні. І, як кажуть експерти, Путін не дуже прагне захищати там Белгородську чи інші області на лінії бойового зіткнення. Нагадаю вам, окрім цього, що також за останні 24 години був якісний, смачний приліт в Орловську область. Ми про неї менше згадуємо, ніж про Белгородську і Курську, а це фактично між цими двома областями є Орловська область. І там в окупантів був нафтопереробний пункт, такий хаб. Ну, так, власне, 3 безпілотники прилетіли. По фотофіксації видно, що задимлення таке є. Задимлення, що цікаво, характерно темного кольору. Це означає, що, можливо, і справді дуже якісно і добре загорілися паливно-мазутні якісь речовини на цьому напрямку. Але, знову ж таки, Міноборони Російської Федерації що сказало? Що все збито, нічого не ушкоджено. Ну, як завжди, пів Росії горить, заводи в них палають. Дивним чином, до речі, про це передає видання Reuters, що за останні місяці всі підприємства, які пов'язані з металургією в Росії, а ми розуміємо, в умовах того, коли Росія намагається всі свої заводи переформатовувати на військово-промисловий комплекс, вони дотичні безпосередньо до війни в Україні. Ну і от каскад пожеж на таких от заводах чомусь дуже і дуже в останні місяці збільшився. Невідомо походження цієї от пожежі. І знову ж таки нагадаю, що активно діють спецслужби, тому що також була залізниця підірвана на днях в Росії, ключова логістична їхня напрямок, який також допомагав їм воювати проти України. Працюють наші сили, працюють дуже добре, і за це ми їм, звісно ж, дякуємо. Давайте далі говорити про наших партнерів, про їхні спроби допомогти, чи, можливо, спроби не допомогти. З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Хотів би нашу розмову почати з такого негарного слова, як Орбан.
Тому що про те, що він ходив пити каву, коли голосували за допомогу в 10 мільярдів доларів, ми з вами вже говорили. Цього разу наступне, про що ми говоримо, це 50 мільярдів, які на кілька років має виділити нам наші європейські друзі. Але от з'явилася інформація від Політіко, мовляв, Орбан і Угорщина готові розблокувати цю допомогу, якщо ці кошти будуть розбиті на окремі транші і переглядатимуться кожного року. Ну так, я читав цю інформацію, вона, як на мене, безперспективна. Там чиновники доволі скептично до цього відносяться. Давайте включаємо здорову логіку. Як можна з Орбаном там домовлятися на рік? Це абсолютно неприйнятна історія. Чому вона з'явилась? Я думаю, що це правда, і Орбан запропонував таке рішення, тому що ще перед Новим роком окремі видання писали про запуск процедури позбавлення Орбана права голосу в Європейській Раді. Угорщини, загалом, Угорщини. Стаття 6 і 7. Там 2 статті треба читати загалом договору про Європейський Союз, який ратифікований, в тому числі і Угорщиною. Вчора з'явилось повідомлення про те, що збирають голоси за позбавлення Орбана права голосувати від Угорщини за рішення Європейської Раді. Там процедура наступним чином, друзі, виглядає. Ініціюється процес саме позбавлення Угорщини права голосу. Потім запускається процедура, згідно якої спеціальна комісія має, як правильно це сказати, встановити факти порушення принципів європейської демократії в країні, відносно якої розглядається такий прецедент фактично. Бо Європейський Союз ще, я особисто не пригадаю таких практик, не зустрічав. Десь впродовж місяця триває цей процес. Я думаю, що не довше він буде тривати. Після цього йде голосування відповідно до статті 7 у Європейській Раді і позбавляють країну, відносно якої йдеться голосування, права голосу через те, що комісія встановила робоча група такі факти недотримання принципів прав і свобод громадян і взагалі директив і засад деяких принципів Європейського Союзу. І найважливіша деталь, бо часто так зустрічаю, я з цього приводу робив пояснення для своїх підписників, вони говорять, мовляв, це неможливо, бо це порушує принципи Європейського Союзу. Якраз у статті цій прописано, що коли йде це голосування відносно якоїсь країни умовно, то голос цієї країни не враховується. Тобто він не зможе його заблокувати, це рішення. Тому зараз, скажу так, Орбан догрався. Я по-іншому це не характеризую. Європейські політики також дали йому зрозуміти, що все, торги закінчилися, нічого цього не буде, тому я вважаю цю історію для Орбана безперспективною. Він або буде позбавлений права голосу, або просто-напросто проголосує цю допомогу.